Завідувачка кафедри української літератури філологічного факультету УЖНУ Оксана Кузьма готує випускників закарпатських шкіл до знозу української літератури. Заняття проводять щовівторка о 15:00 на онлайн-платформі WebX у рамках проєкту «Освітній канал ЗНО». Учні з найвіддаленіших куточків з регіону можуть отримати якісні знання безкоштовно. Перше заняття під'єдналося до 150 учнів, наскільки мені відомо. Не завжди вдається це відстежувати, але в чаті ти бачиш, наскільки зацікавлені учні різних шкіл у тому, щоб здобути ці знання, у тому, щоб підвищити ці знання, які їм необхідні для того, аби скласти знову успішно. Онлайн-навчання стартувало 27 січня і триватиме до 26 березня. За цей відносно короткий час провідні фахівці вишу ділитимуться знаннями з випускниками. Перше заняття ми мали організаційного характеру, де говорилася загальна інформація про нормативну базу. Виявляється, не всі учні знають про те, що на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості знань можна знайти і минулорічні завдання, усі програми до кожного предмету, результати минулих ЗНО. І, відповідно, уже собі маючи оцю нормативну базу, вибудувати графік підготовки до ЗНО. І отаке інформація. Формування – це теж наше завдання. Оксана Кузьма ділиться корисною літературою і розповідає, які посібники стануть у нагоді учням. Ключовий професіональний гравець на цьому полі пан Авраменко, у якого дуже якісні посібники. Всі знають про ці посібники, от мають можливість попрацювати із посібником, який включає завдання із мови, із літератури. Але найприємніше мені те, що випускниця нашого факультету Олеся Васильівна Калинич, яка є дуже професійним вчителем, людиною, яка вміє працювати з учнями, вона видала посібник з української літератури, який, по суті, уже має оновлений формат завдань. Також в Оксани Кузьми є корисні поради для якісної підготовки до ЗНО. Зокрема, вона рекомендує учням самостійно нотувати важливу інформацію. Була рекомендація самим робити такі візуалізовані посібнички до кожного тексту, особливо якщо це прозовий твір, щоб легше сприймався матеріал. За цей відносно короткий час важко надати всю інформацію, вивчити всі аспекти та нюанси. Але ми намагаємося системно підходити до викладу матеріалу і не тільки пояснювати те, що важливо для учнів, а також давати їм різні інформаційні ресурси, де можна доповнити знання. Все залежить від вас. Ваш успіх – це системна робота над собою, мотивує учнів Оксана Кузьма на кожному занятті. Можна мати два джерела, дві книжки, можна мати підписку на цікавого блогера, який працює у форматі ЗНО. З того предмету, який тобі потрібний. Але якщо ти системно працюєш лише з цими невеличкою кількістю інформації, але системно працюєш, то ти вже будеш мати успіх. Варто дуже серйозно поставитися до цього, але, як і кожна серйозна справа, підготовка до ЗНО вимагає десь і полегшеного ставлення, десь такого моменту, коли ти вивчаєш матеріал у лайтовий, у спокійніший спосіб. І моє завдання – як людина, яка представляє УЖНУ, першочергово складні речі пояснити доступно. Дистанційна підготовка до ЗНО є дуже зручною. Вона дозволяє охоплювати максимальну кількість слухачів з різних куточків області. Не кожна дитинка приїде в Ужгород на аудиторні заняття. Звичайно, що коли ти наживо працюєш чи з учнями, чи зі студентами, я вже з досвіду як педагог вищої школи кажу, це якість краща, але в наших умовах, в наших обставинах ми мусимо працювати в тому форматі, який є. Рівень підготовки у учнів різний. До кожного потрібен індивідуальний підхід. Я розумію, що є діти, які вже системно підійшли до організації підготовки до ЗНО, вони вже з цим працюють не один рік, і в них вже такі зріліші питання, і видно, що вони в глибину йдуть. А є діти, які тільки почали недавно це робити, і вони, ясно, що якісь такі речі елементарні, може, десь не знають, але таких менше. За словами Оксани Кузьми, діти, що підключаються до каналу, дуже допитливі та вмотивовані. Вони націлені на найкращі результати.